Із усмішками на обличчі та зі сльозами в очах ветерани зустрічають 72-гу річницю перемоги. Цьогоріч в обласному центрі святкували без традиційних парадів, оркестрів та гучних чиновницьких промов. Та від того не менш урочисто. Оберемки квітів та щирі слова вдячності для усіх, хто ціною власного життя творив щасливе майбутнє. За свободу та безхмарне небо Хмельниччина віддала понад півмільйона своїх синів та дочок. Вікентій Антонович пройшов усі пекла війни. Чоловік звільняв Чехію, Німеччину та сумнозвісний Освенцим. А от свій останній бій згадує із хвилюванням. Наш такий ніби полк прийшов в бій після артилерійської підготовки. Це був Великий Березний. І за цим городом зав'язався великий бій. І мені там прийшлося воювати з Максима, з пулемета. Я там був важко поранений, де і мені війна закінчилася. Щороку Вікентій Антонович із сім'єю приходить до вічного вогню, аби ще раз поклонитися полеглим побратимам. Про Другу світову розповідає онукам та написав декілька книжок. Возлагати віночки, цвіточки до пам'ятника поставити, так? В батька є в селі Волковинцях, є там музей, в тому музеї є багато фотографій, багато спогадів і там є книжки. Війна для цього сивочолого чоловіка розпочалася, коли йому ледь виповнилося 17 років. Приїхало два матросики з Владивостока і сформували тут 2000 хлопченят з нашої області, два паровози. І потягнули на японську війну. Так вкалічили мене, я 2 місяці лежав в воєнно-морському госпіталю в Владивостокі. І так комісували. Отака судьба, не бачили ми ні молодості, ні кохання, ні юності, нічого ми не бачили. Аби вшанувати подвиг ветеранів Другої світової, сотні хмельничан із самого ранку прийшли до вічного вогню. Кожен рік у цей день приходить до вічного вогню і хмельничанка Ірина. Її прадід був військовим льотчиком. Мені показували фотографію його. Там він був дуже гарний і був з каскою льотчика. Хочу знати побільше про свого прадіда і покласти йому на могилу квіти. Щороку людей, яким ми вдячні за перемогу, стає все менше. Із 1000 героїв 72-гу весну зустрічають лише одиниці. Тетяна Присикар, Віктор Кривий для інформаційного випуску.